Зниклий на Камчатці Мі-8 знайдено. Він зазнав катастрофи. Про це повідомляють у РосЗМІ. Попередньо усі 22 особи на борту, 3 члени екіпажу, 19 пасажирів загинуло. Вже знайдено 17 тіл загиблих. Раніше повідомляло, що він пролетів 25 кілометрів, а згодом зв'язок із бортом обірвався. Також напередодні на Владикавказі літак Ан-2 здійснив аварійну посадку. На борту знаходилося 15 людей. Проте пошкодження отримали 7, серед них 2 дітей. Російські ЗМІ повідомляють, що пілоти перебувають у важкому стані.